Доброго ранку, Україно! Вітаю вас, наших глядачів, які сьогодні прокидаються з нами. П'ятниця Джума, і тому я впевнена, що в переважної більшості українців сьогодні хороший настрій. І ми вирішили сьогодні говорити про такі теми дещо загальні, тим не менш не менш цікаві. Зокрема, будемо говорити про IT-технології, будемо говорити про морський флот навіть, і не оминемо актуальні теми, про які говорять зараз усі. Безумовно, це питання національної безпеки і, власне, того, що відбувається на Сході. Перше ж ми почнемо вітати нашого гостя в студії. Давайте подивимося сюжет про цей день в історії, і потім я представлю нашого гостя. Цього дня 1900 року американець Двайт Девіс виступив з ініціативою проведення міжнародних командних змагань з тенісу. Його виклик прийняла команда британських тенісистів, з якою у серпні цього ж року збірна студентів Гарварда провела перший міжнародний турнір. Ці змагання згодом стали традиційними і сьогодні носять ім'я його ініціатора – Кубок Девіса. Цього дня 1918 року війська Червоної армії під командуванням Михайла Муравйова після п'ятиденного артилерійського бомбардування зайняли столицю Української Народної Республіки Київ. Жертвами червоного терору у столиці стали кілька тисяч осіб. 9 лютого 1950 року сенатор-республіканець від штату Вісконсін Джозеф Маккарті заявив, що має список з 205 комуністів, які працюють в Державному департаменті США. Цей виступ започаткував національну кампанію пошуку та виявлення так званих агентів впливу на всіх щаблях американського істеблішменту. 1988 року уряд Австрії доручив міжнародній комісії істориків розібратись у воєнному минулому президента Австрії Курта Вальдхайма. 9 лютого комісія передала канцлеру Австрії Францу Враницькому результати свого розслідування, яке не виявило доказів участі глави австрійської держави у воєнних злочинах в період Другої світової війни. Комісія, однак, констатувала, що Вальдхайм знав про беззаконня, здійснені нацистами, однак не зробив нічого, щоб їм запобігти. Отже, тепер, як і обіцяли, я вітаю нашу гостю у студії. Це консультант при Комітеті Верховної Ради з національної безпеки та оборони Анна Коваленко. Доброго ранку, пані Анно. Доброго ранку. Ну, давайте почнемо з того, що, напевно, найбільше очікувань і розмов стосовно зустрічі, яка очікується там 16-18 лютого у форматі нормандської четвірки, власне, в там Росія, Україна, Німеччина та Франція збираються зустрітися. На вашу думку, які прогнози, чого чекати від цієї зустрічі? Насправді, так, є певні очікування, можливо, нові, тому що сформувалася німецька коаліція і побачимо, яку позицію прийняв новий німецький уряд і як буде розвивати взаємодію з Францією. Ви знаєте, що в договорі коаліційному Німеччини є чіткі зазначення про підтримку України, про підтримку територіальної цілісності, про розвиток, підтримку демократичного суспільства. Але є так само і чіткі умови, за яких Німеччина збирається, підтримувати українську територіальну цілісність. І, скоріш за все, в нормандському форматі будуть обговорювати деталі присутності миротворчої місії на Донбасі. Тобто це зазначено в коаліційній угоді, дотримання мінських договорів і так само миротворча місія. Стосовно миротворчої місії, насправді дуже багато розмов і постійно намагаються там аналітики якось проаналізувати це все і зрозуміти, чи добре, чи погано. Ну, наскільки це реально саме в вигідному форматі, тому що дуже багато розмов ведеться на тему того, що миротворча місія, вона буде створена така, як знову ж таки, як ті ж самі спостерігачі від ОБСЄ, просто на лінії розмежування, і що, в принципі, може не дати тих бажаних і очікуваних результатів, відповідно, яких намагаються зробити українська сторона. Ви як думаєте? Ви кажете, чи будуть вигідними? Питання вигідними для кого? Для нас, для українців, безумовно. Саме в тому форматі, аби це було дієвим. Тому що, знову ж таки, дуже багато розмов ведеться про те, що це буде просто такі номінальні спостерігачі. Ризик дуже високий, насправді, що так може і відбутись. Треба розуміти, що Україна не контролює взагалі жоден з майданчиків, де відбуваються переговори щодо України. Ні американський, ні нормандський, ні мінський формат.
І в тому числі, коли за нас вирішують, значить, яка буде місія, при тому, що жоден з союзників не говорить про те, що там це відбудеться без Росії. Да? Всі кажуть, що без Росії цього не відбудеться. І американська сторона і європейська. Ми бачимо, що в Росії не відбирають права вето. Ми бачимо, що, хоч нам і обіцяють, значить, що контролюватимуть кордон, і миротворча місія буде на кордоні України і Росії, ми тут же бачимо інші поправки, що це буде поступово, що спочатку це лінія розмежування, і ми не розуміємо, як буде відбуватися повний контроль. Щось зараз схоже дійсно на те, про що ви кажете, що ось будуть слідкувати просто за пересуванням. І це все насправді не є вигідним для України аж ніяк. Це заморожування фактично конфлікту, але це ось той варіант, який нам нав'язують. Чи можемо ми сьогодні пропонувати щось інше? Україна пропонує. Україна пропонує і в плані реалізації Мінських угод, що спочатку Росія має відвести війська, звільнити всіх українських заручників, а потім можемо говорити про другу політичну частину. Україна пропонує і щоб миротворчі війська були без Росії, і, значить, пропонує на кордоні. Тобто питання, чи буде почута Україна нашими союзниками, партнерами, це теж воно залишається відкритим. І я думаю, тому всі з таким нетерпінням очікують насправді, що ж відбудеться в нормандському форматі. Тому що дійсно не думаю, що будуть якісь нові віяння зі сторони Франції, тому що президент Макрон, як обіцяв дотримання Мінських угод, певно, він так само послідовно буде їх, значить, підтримувати і відстоювати. Цікаво, що підготувала Німеччина. Стосовно знову ж таки підтримки, зрозуміло, що там США принаймні так говорять, що всіляко нас підтримують, дуже сильно переймаються тим, що відбувається в Україні. Оті переговори Волкера, Суркова в подальшому, знову ж таки, ще прогнозують ще одну зустріч, окрім тієї, що була 26 січня. Як ви вважаєте, отакі переговори локальні, вони до чогось призводять? Ну, знову ж таки, ми там, у нас є якась інформація, так, що є обмін там списками, наприклад, Волкер передав Суркову список заручників, які мають бути звільнені. Тобто, наскільки це є ефективним і дієвим саме отакі локальні перемовини? Вони є дієвими. Це підготовка, обмін думками, це можливість бути очікуваними і прогнозованими для обох сторін. Наскільки вони є ефективними для вирішення українського питання, українських інтересів – це величезне запитання, тому що ми не бачили там третьої сторони України в цих переговорах, правильно? А те, про що домовляються і якими є ці домовленості, ми розуміємо, що значна частина їх є закритою, і перейматися ще не означає дійсно відстоювати інтереси України, тим паче, що в діалозі між Росією і Штатами є ще як мінімум, тобто насправді в діалозі між Росією і Штатами про Україну, і Штати намагаються вирішити своє питання власної безпеки, ну і Росія відстоює свої інтереси там, від зняття санкцій до залишення України в зоні свого впливу. Про вирішення питання американської безпеки через Україну ми ще поговоримо обов'язково, тому що тут йдеться навіть і про кібербезпеку дещо пізніше. Я хочу ще встигнути запитати про саме ефективність вирішення українського питання в Україні, тому що в нас там законопроекти намагаються приймати, знову ж таки, той самий закон про деокупацію, який вже був відданий на підпис президенту. І, зокрема, дуже багато розмов про закон про нацбезпеку. Як ви вважаєте, як ви взагалі це все оцінюєте? Навіть не стільки закон про деокупацію, тому що вже дуже багато говорили. Які очікування від наступного проанонсованого законопроекту про нацбезпеку? Я поки не коментую закон про нацбезпеку, тому що ще вносяться дуже багато змін. І я думаю, як буде відкритий узгоджений текст, тоді буде легше робити висновки. Ну, принаймні, є якась, я не знаю, певний вектор, певні якісь засади, які мають бути там дотримані, правильно? Ну, якщо сказати, що це, що треба, аби закласти в цей законопроект, аби він дійсно хоча б якось практично вирішував ті проблеми, які от є в нас нині. Я просто
просто не хочу бути голослівною, тому що якраз зараз іде питання балансу цих базових речей. І зараз я скажу, що вони там є, а їх нема. Або навпаки, тому я б хотіла отриматись. Добре, нехай так, я перефразую запитання. Принаймні, якщо говорити про певний абсолют, от якщо уявити, що в нас є ідеальний законопроект, я розумію, що це важко. Не буває ідеальний але законопроект. Я розумію, що це важко, але принаймні в нас є якась, ну я не знаю, якась ціль, якась мета, до якої ми йдемо, і відповідно мають бути засоби і методи, правильно, якими ми досягаємо цієї мети. От на вашу думку, що це має бути? Треба розуміти, що не буває дійсно ідеальних законопроєктів. Свою мету, особливо в питаннях національної безпеки і оборони, Україна чітко зафіксувала в всіх стратегічних документах. Від там концепції, стратегій до програмних речей, стратегічного оборонного бюлетня. І далі питання – це їх реалізація. Всі інструменти України для цього є. Зараз це має бути просто політична воля і бажання працювати, вбудувати систему. Тому що має бути людина, це має бути політична еліта, група політичних еліт, людей, які згодні будувати систему. Тому що, а не вибірково, свої зони впливу, вирішення власних політичних питань. І в такому контексті всі структури безпеки і оборони, складові сил безпеки і оборони змушені не формувати архітектуру і дотримуватися державницької позиції, а змушені воювати за функції, зони впливу, за державний бюджет і так далі. Як ви вважаєте, цей законопроект, який врешті-решт, ну принаймні там Парубій нам обіцяє, що він буде винесений на голосування, представлений і так далі, і проголосований навіть обіцяє. Як ви вважаєте, чи будуть баталії стосовно цього? Чи будуть так само голосувати, як про деокупацію? Побачимо, що в законі. Я зрозуміла. Не хочете відповідати на запитання, ну нехай. Далі про безпеку Америки, про те, що ми вже анонсували, будемо говорити, тому що був підписаний відповідний законопроект у США, згідно якого кібербезпека США і Україна, тепер вони будуть працювати злагоджено в цьому напрямі. От давайте поговоримо про це. Ваші думки і ваші коментарі. Насправді була підписана тільки однією частиною Конгресу, тобто тепер мають підписати, проголосувати сенатори, а потім підписати президент. Тобто в Сполучених Штатах Америки це досить складний процес. І, тобто, рано робити вигляд, що він вже є, але з однієї сторони. А з іншої, дійсно, співпраця відбувається. Ви можете відкрити бюджети, які Сполучені Штати виділяють на роботу з Україною, і подивитися, значить, бюджет Державного департаменту, подивитися бюджет Міністерства оборони Америки. Там зазначені саме співпраця з Україною в цьому напрямку в найближчі роки. І якщо не помиляюсь, то Держдепартамент – це 5 мільйонів, а з Міністерством оборони зараз мені важко сказати цифру. Але, тобто, це цікавий досвід для України. Фактично рік тому я була на таких слуханнях, де розглядалось. Поставимо кому, тому що у нас на зв'язку є Василь Лабай, речник штабу АТО. Давайте дізнаємося, що власне відбувається зараз на Сході. Пане Василю, доброго ранку. Чуєте нас? Вітаю вас. Вітаю. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в АТО і минула доба, як минула? Слід відзначити, що протягом минулої доби в районі проведення антитерористичної операції відбулося зменшення кількості порушень режиму припинення вогню в порівнянні з добою раніше. Та навіть попри це бойовики продовжили обстрілювати опорні пункти Збройних сил України зі зброї, яка заборонена Мінськими домовленостями. Вчора вся вогнева активність противника відбулася в Донецькій області. На Приазов'ї незаконні збройні формування застосували міномети калібру 120 мм по наших позиціях довкола Широкіного. Також у цьому районі з гранатометів, а згодом з 82-мм мінометів ворог обстріляв оборонців Водяного. Окрім того, з мінометів 82-го калібру та гранатометів бойовики вели вогонь по захисниках Пісків. Загалом за минулу добу зафіксовано 4 обстріли з боку незаконних збройних формувань. Внаслідок одного з ворожого обстрілу на Приазов'ї отримав бойове травмування
тобто контузію, один військовослужбовець Збройних сил України. Його було оперативно доставлено до військового госпіталю, надано необхідний обсяг лікарської допомоги. Військові медики зараз кваліфікують стан його здоров'я як задовільний, тобто його життю ніщо не загрожує. Разом з тим хочу повідомити, що вчора близько обіду, в 12 годин 30 хвилин, з району населеного пункту Ушаковка, це територія Російської Федерації, було здійснено провокативний обстріл зі стрілецької зброї в бік українських військовослужбовців, які виконують завдання із підсилення підрозділів Державної прикордонної служби України. Ніхто, на щастя, із наших захисників не постраждав, вогонь у відповідь ми не відкривали. Вчора останній обстріл завершився близько 18-ї години під вечір, і відтоді до теперішнього часу спостерігаємо тишу, тобто вчорашній вечір і сьогоднішня ніч минула спокійно. Така ситуація наразі на сході України. Студія, вам слово. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую, пане Василю. Василь Лабай, речник штабу АТО, був з нами на зв'язку і познайомив нас, власне, з останньою інформацією того, що відбувається в зоні проведення антитерористичної операції. Ми вас дещо перебили. Так, давайте продовжимо про тему кібербезпеки і відповідного закону в США, і потім повернемося до наших тем про стан на Сході. Насправді дуже важко зараз так переключатись, тому що після того, що сказав наш речник, треба розуміти, що це, до речі, дуже очікувана така поведінка зі сторони Росії. Напередодні будь-яких перемовин значно посилюються і обстріли, і Росія намагається грати м'язами, але я сподіваюся, що це не завадить до якихось адекватних переговорів зі сторони європейських партнерів. Так, про кібербезпеку. Так, про кібербезпеку, тому що дійсно, як на мене, можливо, я помиляюся. Мені здається, що от такі законопроекти, взагалі така співпраця в майбутньому, воно має посилити от певну позицію України, правильно? Тобто, принаймні, якось її, ну я не знаю, стати таким, ну якоюсь підтримкою певною, не знаю, можливо, навіть фундаментом, як балка, яка от підтримує щось, так само і оця співпраця з кібербезпекою. Чи насправді ні? Як ви вважаєте? Досвід України в боротьбі проти російських атак досить цікавий і для Сполучених Штатів, і насправді для європейських партнерів. Дуже багато сьогодні стратегічних документів, наприклад, Канади, Великобританії, вони змінюються по відношенню взагалі до ставлення кібербезпеки, до позиціонування. Тепер це на такому ж рівні, як, наприклад, там сухопутні війська або повітряні, так само мають захищати і кіберпростір. Тепер дуже цікаво, що в стратегічних документах, наприклад, Великобританії вказано, що тепер Великобританія буде не тільки оборонятись від кібератак, але ще й давати відповіді тій країні, з якої, значить, ця кібератака прийшла. І розуміємо, що сьогодні фактично Росія спочатку досить активно перевіряє свої технології в плані кібератак саме на Україні. І Україна, маю сказати, досить не завжди по-різному відбиває їх. Можу говорити за досвід, наприклад, Державної служби спеціального зв'язку. В них це виходить, і от зараз відкрився центр, який збирає, координує всі, значить, провладні структури і налаштований на те, щоб захищати українську державу. Цей досвід цікавий Сполученим Штатам, і тому відбуваються такі закони, такі співпраці. Рік тому я була на слуханнях в Сенаторі, коли викликали двох американських експертів, які розповідали про досвід саме України, як Сполучені Штати мають це аналізувати, до цього ставитись, використовувати, бо це дійсно цікаво і потребує такого дослідження. Я вас зрозуміла. Пані Анно, зараз я пропоную послухати пряму мову Ксенії Собчак, яка є кандидатом на пост президента Російської Федерації. Я почну дещо здалеку, давайте спершу послухаємо, а потім я підведуся і поясню, чому ми, власне, вирішили нагадати нашим глядачам, про що йдеться. Прошу, пряму мову.
По-перше, я думаю, що вся підтримка Донбасу з боку Росії повинна бути негайно припинена. Тому всі сили, які там роблять вигляд, що вони добровольці, повинні залишити Донбас. Щойно Росія припинить підтримку Донбасу, конфлікт там закінчиться. Я в цьому впевнена. Це штучний конфлікт з російською стороною. Що стосується Криму, ми дійсно порушили міжнародний договір, коли забрали Крим і зробили його частиною Росії. І зараз ситуація така, що ми не можемо просто взяти і повернути його назад, тому що там дійсно живуть росіяни, 2 мільйони росіян, які дійсно підтримують приналежність Криму до Росії. І ми маємо це враховувати. Це люди, які там живуть. Аби вирішити цю ситуацію, я бачу лише один шлях – це міжнародний референдум, в якому візьмуть участь усі люди, які живуть в Україні, які живуть в Росії, які голосуватимуть всі разом щодо статусу Криму. І це все має відбуватися під наглядом міжнародних спостерігачів. Міжнародні спостерігачі, черговий референдум, і скрізь, і відповідно і в Україні, і в Росії такі тези заявлені, але пояснюю, чому я вирішила взагалі нагадати про цю промову і чому я так допитувалася власне про засади цього законопроекту про нацбезпеку, тому що всім давно зрозуміло, що схід країни і той самий Крим, хочемо ми того чи не хочемо, але там є той славнозвісний руський мір. Там є люди з відповідною ідеологією в силу того, що генетично так склалося, історично так склалося, що вони до цього схильні, до такого бачення саме. І тому так можуть легко підпасти під вплив Російської Федерації. Відповідно, нам, мені здається, як державі, я розумію, що я кажу зараз дуже загальні речі, і в принципі вони навіть більше стосуються психології, але тим не менш, питання перед Україною і задача перед Україною – це саме реінтеграція цих регіонів і, я не знаю, заклик, пропаганда, що завгодно. Але тут постає питання, чи хочемо ми дійсно цієї єдності, чи ні? Тому що я все частіше і частіше чую там думки навіть проукраїнськи налаштованих людей, які говорять про те, що а навіщо нам Крим, навіщо нам Схід? Якщо вони не хочуть, нехай собі йдуть до Росії, стають незалежними, там ЛНР, ДНР, що завгодно. Нехай будуть собі самі, якщо вони не хочуть. А ті, хто хочуть, ті будуть єднатися і до чогось разом іти. Тобто потрібно зрозуміти, як законодавець взагалі налаштований, які в нього думки з цього приводу і яким чином оце буде імплементуватися, чи буде це взагалі якось практично здійснюватися, чи ні. Оце якась, не знаю, загальна національна ідея. І мені здається, так само це стосується і національної безпеки. От ваші думки з цього приводу? Ви підняли просто, насправді, не одна коротка відповідь, якась має бути. Тут ціла дискусія, я думаю, що ще на годину розмови. Логіка яка? Я згодна з кандидатом, з Ксенією Собчак, про те, що якщо Росія перестане втручатись, то конфлікт на Донбасі закінчиться. Ну, це очевидні речі. І тут не питання те, що ви говорите там в генетично-історичних якихось предрозположеностях. Треба розуміти, що Російська Федерація нехай з 90-х років там не переставала, але активно з 2004 року промивала людям мізки. Ну, тобто досить послідовно. Російська Федерація так само робить всередині своєї країни, використовуючи інформаційну зброю проти власних громадян. І це не питання генетичних предрозположеностей. Просто якщо Росія перестане контролювати, бойовиків, перестане їх інструктувати, перестане їм платити, виведе своє озброєння, виключить свої засоби масової інформації, і тоді можна буде говорити, коли там не буде людей з озброєнням, не буде бойовиків, можна буде говорити про реабілітацію людей, які там знаходяться, які вимушено там знаходяться, різними шляхами, працювати з їхнім розумом, душею, показувати альтернативу. Що Україна для цього має зробити? Дійсно показати альтернативу. Те, про що ви говорите, про національну ідею. Зараз національна ідея виглядає, очевидно, ми бачимо приблизно наступним чином, що є особливі групи громадян, і вся національна ідея спрямована на те, щоб їм краще жилось. Якщо національна ідея буде спрямована на добробут, успішність, креативність,
всіх громадян, учасників, да, і для розгортання їхніх можливостей для реалізації професійної, там, культурної і так далі, то люди з території Донецької і Луганської області, які поки є окупованими, зможуть побачити дійсно альтернативу і різницю. І таким чином ця реабілітація відбудеться просто природнім шляхом. Це абсолютно, насправді, це абсолютна трансформація суспільства, яка має відбутися зараз на вільній Україні. Тільки в такому випадку ми зможемо інтегрувати Донбас. Про Крим, те, що ви говорите, то ось Дуже такі мало міжнародні... часу. Я розумію, що тему підняла я масштабно, але тим не менш, півхвилинки буквально. Так. 20 секунд про Крим. Значить, міжнародні референдуми з залученням будь-яких експертів зараз, як пропозиція зі сторони Російської Федерації і так далі, виглядає просто спробою легалізувати анексію. Більше нічим. Тобто це схоже на таку міжнародну домовленість, що ось давайте, значить, там ми закінчимо, а Крим ми заберемо. І ось такі референдуми – це абсолютна фікція і просто спроба легалізувати відібрану територію України. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за ваші відповіді. Дійсно, така цікава розмова почалася на самому прикінці, але вимушені перериватися. Ми зараз буквально на 2 хвилини перервемося, після чого будемо вітати наступного гостя у студії. Будемо говорити про економіку. Дочекайтеся.